дивитися телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга 21 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. В іншу область лише вакциновані або з ПЛР-тестом. З 21 жовтня в Україні посилили карантинні заходи. Ми відвідали Коломийський залізничний вокзал та подивилися, як працюють нововведення і чи складно провідникам і пасажирам пристосуватися до нових правил. Махінації із землею. Ветерани війни стверджують, що у Коломийській громаді діють схеми щодо ділянок, які мають за законом належати учасникам бойових дій. Стартувало одноразове спеціальне добровільне декларування. 14-річний коломиянин Остап Савчук на головному стадіоні країни отримав нагороду за свою розробку. Тепер про це та інше більш детально. В іншу область лише вакциновані або з ПЛР-тестом. З 21 жовтня в Україні посилюють карантинні заходи. Йдеться про регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення між регіонами. Контролюватимуть дотримання вимог мобільні групи у складі поліцейських, працівників Держпродспоживслужби та представників місцевого самоврядування. Перевірятимуть не лише транспорт, а й громадські місця, наприклад, торгові центри, ресторани тощо. Про зміни розповів головний правоохоронець Коломийщини Андрій Тимків. З 21 жовтня набули чинності зміни до постанови Кабміну про карантинні заходи на території України. Йдеться про здійснення регулярних пасажирських перевезень між областями, розповідає начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Водій повинен зобов'язаний перевірити слідуючі документи. Це документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або документ, що підтверджує отримання однієї дози вакцини, або ПЛР-тест, який діє на 72 години. Повну відповідальність за дану перевірку несе водій-перевізник. Йдеться про авто, авіа та залізничне міжрегіональне пасажирське сполучення. Переїхати з однієї області в іншу приватною автівкою можна без зазначених документів, продовжує Андрій Тимків. До легкових транспортних засобів, де є 5 осіб, обмежень таких немає. Контролювати дотримання вимог будуть мобільні групи у складі поліцейських, працівників Держпродспоживслужби та представників місцевого самоврядування. Працівниками Коломийщини зараз спільно з Держпродспоживслужбою, з органами місцевого самоврядування створені мобільні групи, де будуть проводити відповідні рейди щодо дотримання карантинних заходів. Значить, роз'яснену роботу будуть проводити і, як кажуть, так само будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Згідно постанови 1236 є відповідні карантинні обмеження, масочний режим. Так само у маршрутних перевезеннях працівники поліції мають відповідні планшети, де є відповідна програма, де вони можуть считати завдяки дії, чи людина вакцинована, або перевірити паперово наявності сертифікату або ПЛР, які дії на 72 години. Також очільник Коломийської поліції наголошує, карантинних правил мають дотримуватись і суб'єкти господарювання, які проводять діяльність у сфері торговельного та побутового обслуговування населення. Хотів би наголосити в цьому і звернутися до всіх перевізників, так само підприємців, як я сказав, торговельних закладів, харчових закладів, для того, щоб вони перед тим, як до них зайдуть відвідувачі, дотримувалися цих карантинних заходів і наголошували в цьому. В зв'язку з цим, я думаю, що буде менша кількість захворюваних, і якщо ми будемо дотримуватися тих чи карантинних заходів. Андрій Тимків звертається до мешканців з проханням, аби ті з розумінням ставились до карантинних обмежень та виконували вимоги. Ми відвідали Коломийський залізничний вокзал та подивилися, як працюють нововведення і чи складно провідникам і пасажирам пристосуватися до нових правил. А ще поцікавилися, чи збільшилася кількість людей, які хочуть вакцинуватися. Шановні пасажири, згідно з оновленими Кабінетом міністрів України правилами перевезень з 21 жовтня 2021 року посадка у поїзд здійснюється з документом про вакцинацію або негативним тестом на ковід. Для пасажирів віком до 18 років
Ці документи не вимагаються. На залізничному вокзалі Коломиї потроху починають збиратися люди. Вони очікують приїзду потяга «Коломия-Ківерці». Він міжобласний. Тому для проїзду у цьому транспорті, згідно з новими правилами, які затвердив уряд, пасажирам необхідно мати паспорт вакцинації або негативний ПЛР чи експрес-тест, зроблений не пізніше, як 72 години тому. Правильно, а що робити? Як і люди не хочуть думати, а як рятуватися? Це тільки так, тільки це спасе. ПЛР-тест. Я навіть не знав. Ні, я знав, що будуть вводити 21-го, але то казав, то тільки для водіїв автобусів. А то, оказується, я прийшов, а тут касир каже, що то є для всіх громадян. Для всіх. Як ви до цього ставите? Пасажирів. Та я не знаю, що воно дасть якусь пользу, то нехай би вже було. Що воно? То щось кабінет міністрів мусить робити, щоб щось. Люди менше заражалися і розповсюджували ту епідемію. Я зараз їду у Львів на конференцію, маю з собою міжнародний сертифікат про вакцинацію. Я вирішила для себе вакцинуватися, оскільки, щоб уряти того, якщо захворію на ковід, щоб легший був перебіг хвороби, а також для безпеки своїх рідних і для безпеки оточуючих суспільства. Як ви ставитеся до того, що вже ввели ось такі правила проїзду в транспорті? Я ставлюся до цього позитивно, тому що саме так ми зможемо подолати хворобу. І паспорт маю. Вакцинувався два рази, 7 серпня і 11 вересня другий раз. Чому для себе вирішили вакцинуватися? Тому що це необхідність, яка обставини складаються такі, які заставлять всіх це зробити. Не тільки мене, а й всіх решту. Хоча різні версії трактують, що це і вводять чіпи, і те, що ми за 2 роки після вакцини повмираємо. І тому, кому Господь скільки призначив, стільки людина і проживе. А незалежно від того, чи ввели мені вакцину, чи мені її не вводили. І як ви ставитесь до того, що ввели ось ці такі правила? Правила треба вводити. Правила треба вводити, тому що це я маю при собі ковідний паспорт, я маю собою маску. От дві навіть маски взяв, от одна масочка, от і малого є маска. От так що це. Так що маски треба носити, це обов'язково. Біля кас черг немає, хоча зазвичай потягом Ківерці-Коломия користується багато пасажирів. Співпадіння чи ні, але саме 21 жовтня з прийняттям нових правил проїзду квитків тут продали значно менше, ніж будь-який інший будній день. В порівнянні з іншими будніми днями, сьогодні ви продали на цей поїзд менше квитків чи однаково? На цей поїзд? Менше. Не тільки багато є, але багато купляють квитки через інтернет. Але якщо порівняти, то можна сказати, що сьогодні трішки менше. Ну, сьогодні трішки менше на всі поїзда. А скажіть, будь ласка, от ви як продаєте квиточки, ви вас уповноважили перевіряти теж якісь ці сертифікати? Ні, тільки провідники. Потяг прибуває на станцію за кілька хвилин до відправлення. Провідники ретельно перевіряють не лише квиток пасажира, а й наявність у нього сертифіката вакцинації чи негативного тесту. Зазвичай заповнений вщент людьми, 21 жовтня він їде з Коломиї напівпорожній. Так, все. Прошу, виходіть. Скажіть, будь ласка, що ви перевіряєте зараз? Квиточки і також, щоб був тест. Щоб, чи вони прийшли. Без цього не можна проходити. Скажіть, будь ласка, в час, як ви думаєте, чи це не буде займати більше часу, чи люди всі... Це буде трошки більше часу займати, тому що я мушу бачити всіх, провірити, чи вони дійсно це та людина, чи то не та людина. Розумієте, все треба добре подивитися, щоб уважним бути. Набагато менше людей, так, дуже мало людей сьогодні, у зв'язку з тим, що вони всі мають... Та відповідні документи. Чи то вплинули нові правила проїзду у транспорті, чи люди зрозуміли, що без щеплення для них усе буде обмеженим. Але медики фіксують значне збільшення кількості людей, які хочуть вакцинуватися. Для того, щоб дуже смертність велика. Ви думаєте, вакцина? Поможе. В деякій мірі поможе. Перехворіла коронавірусом, і батьки дуже важко хворіли. Провакцинуватися, щоб не в такій важкій формі захворіти. Я вважаю, що кожна людина має свою думку і свій вибір, але я, наприклад, я сама по своєму бажанню захотіла прийти провакцинуватися. Я вже вакцинована, так, коронаваком. А тепер зайняла для доньки чергу, тому що на роботі і ніяк не встигає вакцинуватися. Радила б усім, але, звичайно, це рішення має бути виважене.
тому що в людей різні стани здоров'я, завжди різні реакції на це. От, але дивлячись на те, як перехворіли в мене знайомі, родичі, що є дуже важко перехворіли, то я вважаю, що вакцинуватись потрібно. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. СБУ затримала на хабарі начальника Державної служби з питань праці на Івано-Франківщині. Зловмисник вимагав 67,5 тисяч гривень за перевірку знань з охорони праці від керівника одного із навчальних центрів. Натомість обіцяв сприяння в оформленні посвідчень з питань охорони праці. Посадовець брав по 250 гривень за свій підпис на посвідченні про перевірку знань з питань охорони праці. Ці посвідчення є обов'язковими для працівників, які виконують роботи, пов'язані з небезпекою. Правоохоронці затримали чиновника у службовому кабінеті під час отримання ним другої частини хабара – 39 тисяч гривень за підписи на 147 посвідченнях. Першу частину коштів за 114 підписаних посвідчень він отримав раніше через посередника. Під час санкціонованих обшуків в адміністративному приміщенні управління Держпраці у Івано-Франківській області та за місцем проживання фігуранта вилучено речі та документи, які підтверджують злочинну діяльність. Посадовця затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Готується оголошення йому підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Викриття корупційного механізму проводили управління СБУ у Івано-Франківській області спільно зі співробітниками ДБР та за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури. Махінації із землею. Ветерани війни стверджують, що у Коломийській громаді діють схеми щодо ділянок, які мають за законом належати учасникам бойових дій. Про це на засіданні сесії Коломийської міської ради говорив ветеран Мирон Забарило. Чим мотивував такі слова та чи відповідали щось на звинувачення місцеві обранці? Дивіться далі в сюжеті. На засідання сесії Коломийської міської ради прийшли ветерани війни. Вони занепокоєні питанням виділення землі для учасників АТО та сімей загиблих героїв. Що проблеми з земельними ділянками є, переконаний ветеран війни Мирон Забарило. Він певен, у нас подекуди порушуються права учасників АТО та сімей загиблих героїв щодо безоплатного отримання землі. Восьмий рік іде війна. Вона продовжується і, мабуть, буде ще довго продовжуватися. Любе загострення. Хто туди піде воювати? Ми знаємо, хто туди піде воювати. Ми підемо воювати. Більшість із вас, депутат, воювати туди не піде, як і не йшли до сьогоднішнього дня. Земельним кодексом нам... Згідно земельного кодексу, ми маємо право на першочергове придбання приватизації земельних ділянок. Безоплатно. Скажіть, будь ласка, а у нас цей пріоритет на сьогоднішній день підтримується? Земельна комісія, звертаюся до вас, до голови земельної комісії. На сьогоднішній день ми навіть не добилися того, щоб у документах, які передаються на земельну комісію і на сесію, було вказано не тільки прізвище, ім'я, по батькові і адреса із земельної ділянки, але про те, що він учасник бойових дій. Є у нас ця чинова? Нема. Для чого це робиться? Скажіть, будь ласка. Я розумію, для чого це робиться. Тому що продовжуються так звані схеми, я їх так називаю, схеми, згідно яких даються земельні ділянки тим, хто зацікавлений. Використовуються, звичайно, і наші учасники бойових дій, на жаль. Ми проводимо зараз боротьбу з цим. Крім того, є, продовжується подаватися заявники, які, скажімо, явно прописані всі в одному, на одній вулиці, за однією адресою, і всі претендують на земельні ділянки. Причому вони прописалися всі в один і той самий час, в 20-му році, плюс-мінус один день. Як це називається? І це, на жаль, у нас таке відбувається. У виступу Мирона Забарила передувало звернення його побратима Віталія Гурника. Вони неодноразово просять мого за державну людину. Кожного участку АТО-ВОС,
Однак захисники України, які захищають нашу землю жовтками, чекають одній максимальні надії. Ми вимагаємо на наступну сесію підготувати проєкт рішення, виділення масиву, індивідуальне будівництво початку АТО ООС. Фактично, по цьому питанню буксується вже більше року. Пояснення хотів би, щоб надали ті екрани на їхні родини, щоб ми пояснили, чому це не робиться. Це не робиться через те, що вирішають чотири системи. Чи це не робиться через те, що ви особисто не хочете підтримувати ветерані. Тому що я відповідаю, і ветеран, і членам їхніх родин не можуть дати. Загалом учасники війни просили владу та депутатів виділити окремий масив для індивідуального будівництва, щоб в одному мікрорайоні побратими мали землю. Щоправда, наразі такої можливості немає, зазначив міський голова Богдан Станіславський. Він та місцеві обранці висловлювали свої думки з цього приводу. Минулої каденції був виділений масив за об'їзною, його мали вивести з меліорації, але чому ж не проводиться ці роботи? Тому я звертаюся, що давайте проведемо, підготуємо землю ділянську. Ця закриє фактично на 100% питання ветеранів. І тут ми закриємо всі ті питання, які озвучують. Схема, не схема, всі отримують призначеному місці, так як це робилося в Лисі. Весною витримали гроші, яка ділянка йому попалася на селі. Отримали, дякую міській раді і елементів, які ми стану зловживати, буде 100%. Що стосується масиву, ми знаходимося в судових процесах з Академією наук. Ми виграли вже суд Івано-Франківську, правильно? Потім вони подали ще в апеляцію в Львів. Я знаю, що в прийній каденції, що там є десь спроби в цій каденції. Колишні землі, до 30-40 земельних ділянок було видано збройним оком, що там дійсно забільшені 5-7. Коли пробував говорити, казати, що це за земля, зробити, казали тихенько, це атомці, і дуже голосував. При тому всьому я сам голосував, бо я розумів, що робиш. Потрібно і треба, і дійсно це треба робити справитися. Дуже приємно, що зараз ситуація вийшла в таку площину, щоб не було цього популізму. Ми чули дуже красиві речі, це правильні речі. Всі земельні, я розумію, що масив дійсно буде, він буде давати земельні ділянки. Але саме те, що я почув, дуже приємно, це те, що ці земельні ділянки будуть виділятися з погодженням Координаційної ради. Це має бути партийно. Тобто не земельна комісія вибирає його дати поминати. Координаційна рада склала списки методом там жеребкування чи іншим методом заслуги. Тобто це вже вони собі повинні визначатися. І тоді повинні надавати всі земельні ділянки. Чоловік, який на нас заїжджав в Таринський аеропорт, ми не набираємо голосів. Він мені, будь ласка, чи є у нас хтось серед цих депутатів чи серед представників міської ради заслуговує більше, ніж він на якусь земельну ділянку. Ну, просто треба мати совість і мати якісь люди. Після тривалих обговорень міський голова запросив ветеранів війни до діалогу і спільного вирішення їхніх проблем. Також на засіданні сесії місцеві обранці підготували кілька звернень до найвищої влади. Вони просять звернути більшу увагу на дітей з особливими інклюзивними навчальними потребами, присвоїти звання Герой України з присудженням ордену Золота Зірка сотеному УПА Мирославу Симчичу та терміново вирішити проблему фінансового забезпечення працівників закладів охорони здоров'я. Україні сталася ситуація з фінансовим забезпеченням охорони здоров'я. За декларованою платою зарплати середніх медичних працівникам розмірі 12 тисяч гривень, а лікарям 20 тисяч гривень проєкту державного бюджету передбачено лише 900 тисяч осіб. Серед медичного персоналу – 90 тисяч людей. Однак, на кінець 20 року в системі охорони здоров'я працювало 276 тисяч осіб середнього медичного персоналу, 140 тисяч лікарів медичних осіб. Тобто фактично медичний заклад лікарів та осіб середнього медичного персоналу 130 тисяч більше, ніж уряд прогнозував проєкт державного бюджету 20 років. Це означає неминуче впровадження 130 тисяч посад медичних працівників. Це безпрецедентна ганебна стала для місцевого охорони здоров'я та приниження медичних працівників, особливо в умовах боротьби з пандемією. Скорочення видатків на охорону здоров'я сьогодні центральні хронічних пацієнтів. Процес кадрових скорочень так масштабний і такий масштабний величний галузі. Ця початку з першого року кількість зареєстрованих позапільних у галузі охорони здоров'я становила 20 тисяч осіб. Тоді імплікація була тільки 4,5 тисячі. Але це ще не назвав. Позаборгованість по зарплаті серед медиків з початку року критично зросла з початку року майже 4 рази. За даними держстату, станом на мешканця 2021 року заборгованість по зарплаті в системі охорони здоров'я та
матеріал сфери допомоги становило 180 мільйонів гривень. Опісля депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, а їх було понад 80. Серед них – затвердження містобудівної документації сіл, які доєдналися до Коломия, соціально-економічний розвиток нашої громади та низка земельних питань. 1 вересня 2021 року стартувало одноразове спеціальне добровільне декларування, яке триватиме до 1 вересня 2022. Громадяни України, які мають активи, що не були оподатковані належним чином, можуть добровільно пройти цю процедуру і сплатити одноразовий збір та легалізувати такі активи. Деталі розкаже заступниця начальника Коломийської державної податкової інспекції головного управління ДПС у Івано-Франківській області Мирослава Бунзяк. 21 липня 2021 року набрав чинності закон України 1539, згідно якого громадяни України мають право подати одноразову, наголошую, добровільну декларацію із зазначенням активів, що їм належать, із яких не були сплачені податки і збори до 1 січня 2021 року. Об'єктами декларування є валютні цінності, крім готівкових коштів, цінні папери, рухоме-нерухоме майно, зокрема об'єкти незавершеного будівництва, частки майна юридичних осіб, які знаходяться в Україні чи за кордоном. При цьому в добровільній декларації не потрібно буде вказувати інформацію про джерела походження задекларованих активів. Декларантами не можуть бути неповнолітні і недієздатні особи, особи, які з 2005 року щорічно декларують свої доходи, а також особи, які, до яких застосовані санкції відповідно до закону України про санкції. Декларування проводиться шляхом подання декларації тільки в електронному вигляді. З 1 вересня 2021 року до 1 вересня 2022 року. Ставка збору задекларованих активів, доходів 5% щодо валютних цінностей, які на рахунках у банках України, 9% щодо валютних цінностей, які на рахунках у іноземних фінустановах, а з 1 вересня цього року до 1 березня 2022 року ставка складатиме 7%. І 2,5% щодо відсотка вартості державних облігацій України. Сплата одноразового збору здійснюється протягом 30 календарних днів з дати подання декларації громадянином України. Якщо громадянин задекларує і сплатить одноразовий збір до бюджету, держава гарантуватиме йому звільнення від відповідальності за порушення податкового і валютного законодавства. 14-річний коломиянин Остап Савчук на головному стадіоні країни отримав нагороду за свою розробку. Юний ентузіаст кіберфутболу створив у офіційному редакторі «Pro Evolution Soccer» детальні моделі українських футболістів різних ліг. Загалом Остап додав у популярну світову гру понад 40 українських футбольних команд, а це понад 1400 футболістів. Кожному гравцеві він створював максимально подібні обличчя, а також вносив кожному футболісту у грі його реальні вміння. Роботу назвали вагомим внеском у популяризацію вітчизняного спорту. За таку ініціативу юному коломиянину вручили PlayStation 5. Винагороду подарували на Олімпійському стадіоні у перерві між таймами поєдинку «Динамо-Шахтар». Кожному я футболістові робив лице, волосся, брови, ніс і все інше. Підбирав рейтинг, там швидкість, вміння атакувати, витривалість. Треба ці всі форми знайти десь, як вони виглядають, знаю, якими формами мені там помогли, але більшість я робив сам. Переписувався з багатьма футболістами, як вони виглядають. Я їм скидав, вони казали, чи їм подобається. Я їх деколи питав там за якихось спонсорів на футболці, щоб вони мені кинули чи сказали. Ну і ще з кількома клубами зв'язався. Дуже важко кожен день робив і робив. Прикарпатські поліцейські вибороли першість у турнірі зі стрільби серед учасників бойових дій. Команда бійців спецпідрозділу «Укорд» посіла перше місце в турнірі зі стрільби серед учасників бойових дій. Захід організували представники міської та обласної асоціації учасників АТО у селі Підлужжя Івано-Франківської громади. За Кубок області змагалися близько 100 військовослужбовців, серед яких і бійці спецпідрозділу обласної поліції. Змагання зі стрільби відбувалися в індивідуальному і командному заліках. Це стрільба з гвинтівки СВД та
травматичного пістолета та стендова стрільба з рушниці. У результаті напруженої боротьби переможцями змагань серед команд стали бійці спецпідрозділу УКОРД Головного управління Нацполіції у Івано-Франківській області. У індивідуальному заліку призові місця зайняли спецпризначенці поліції Павло Вітер та Петро Файфрук. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрібне wntk.tv.ua, дивіться нас у Фейсбук та слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!